Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про прем'єру документального фільму «Невидимі». В гостях нашої студії – оператор-постановник Сергій Кочет, юристка громадської організації «Правозахисна група «Січ» Ксенія Онищенко. Вітаю вас. Вітаю. До ефіру ми також поспілкувалися з авторкою ідеї, режисеркою та сценаристкою фільму «Невидимі» Ольгою Волинською. Давайте послухаємо. Увага на екран. Документальний фільм «Невидимі» – це історія про трьох цивільних заручників, які побували у російському полоні. Цим фільмом ми хотіли привернути увагу до проблеми цивільних у полоні і те, що Росія сьогодні ніяким чином не виконує міжнародне право, за яким вона повинна просто звільнити всіх цивільних одномоментно. Вона не має права затримувати цивільних. Однак цього не відбувається. У полоні перебувають тисячі людей. І через те, що агресор не визнає полонених, не забезпечує доступу до них, адвокатів, рідних, точної цифри немає. Обмінні процеси фактично заморожені, їх немає. І є люди, які, більшість, мабуть, можна сказати, людей, які потрапили в полон, одразу після повномасштабного вторгнення там і залишаються. І щоб привернути увагу до цієї проблеми, ми вирішили зняти цей документальний фільм і розповісти в ньому про людей, які пройшли полон, саме цивільних. Це активісти, це волонтери, це люди з активною громадською та проукраїнською позицією. І, власне, це і стало причиною, чому їх скупили в полон. Заарештували, це незаконні були затримання з порушенням усіх можливих норм права, з побиттями, з приниженнями вдома і інших героїв затримали на вулиці, когось затримали просто під час евакуації цивільних і висували їм абсолютно абсурдні звинувачення. Наприклад, одне з таких було, що людина, громадський активіст Херсона, наприклад, шпіон НАТО. І це начебто дозволяло в кавичках застосовувати до людей катування, в тому числі катування струмом. Але що нас рухало в творчу команду саме в цьому? Ми хотіли не створити фільм про катування, про знущання, про порушення прав людини, хоча, звісно, це все є. А показати, що робити, дати якусь перспективну правову оцінку цьому злочину, саме викраденню цивільних і утриманню в полоні, з цією задачею чудово впоралися юристи правозахисної групи «Січ». А також показати, як герої борються за свої права, тому що усі вони мають дуже активну позицію, не замовчувати. І основний мотив цього фільму, основний меседж – це якщо жертви воєнних злочинів будуть мовчати, то воєнні злочинці залишаться непокарані. І саме це є те, що спонукало нас розповісти історії героїв і підштовхнути людей, які пройшли цей страшний досвід полон цивільних, не мовчати. Тому що ці дані можуть увійти до звітів правозахисників, потрапити до Міжнародного кримінального суду, потрапити до розслідувань. Це має так бути, щоб люди зверталися до правоохоронних органів. Були розслідування, ці справи передавалися до суду, щоб врешті були масштабні розслідування, в тому числі в міжнародному трибуналі, який буде створений. Це безперечно, це лише питання часу. І винні були покарані. Але якщо про це мовчати, якщо консервувати цей досвід, якщо не звертатися нікуди, то ці дані просто зникають. І докази проти воєнних злочинців теж зникають, на жаль, назавжди. І тому ми хотіли спонукати людей цим фільмом не мовчати, звертатися. Звертатися, розповідати про свій досвід, про полон, про ті злочини, які до цивільних заручників
застосовувалися у полоні, і саме це війде у загальну доказову базу, що допоможе Україні притягнути агресора до відповідальності. І велика вірогідність також, що може бути так, що навіть тих людей, які безпосередньо чинили злочини, завдяки цим свідченням постраждалих вдасться встановити і притягнути до відповідальності. Це надзвичайно важливо робити зразу, а не через місяць, півроку чи рік після того, як це сталося. Щодо зйомок, самого знімального процесу, то у нас чудова команда, і ми йшли свідомо на ці труднощі випробування, оскільки ми знімали в Херсоні, Херсон обстрілювався, і всі розуміли чудово, який це виклик і який це ризик. Але також розуміли, що це потрібно робити. Потрібно розповідати і потрібно привертати увагу до проблеми цивільних заручників. Також я безмежно вдячна, цього фільму би не було, якби його не підтримала Deutsche Welle Академія, яка відібрала цю ідею на конкурсній основі, і вдалося його зняти, цей фільм. Ми плануємо покази також і в Європі, в різних країнах, для того, щоб привернути увагу людей, які мають вплив, які мають голос, до того, щоб чинити тиск на Росію і сприяти винесенню цієї проблеми в публічне поле, у видиме поле. Тому і фільм називається так «Невидимі», а наша ціль – зробити невидимих цивільних заручників видимими. Так, робимо видимими, не мовчимо, говоримо і підіймаємо дуже болючу, важку тему, дійсно горе. Пані Ксенію, чи маєте ви дані, скільки зараз українців перебувають у полоні та наскільки часто обмін, звільнення відбувається? За останніми даними, про які було озвучено уповноваженим з прав людини Дмитром Лубенцем, на початок червня це було приблизно 25 тисяч, серед яких около 20 тисяч – це цивільні заручники, цивільні особи. Але, розумієте, ця сума, ця кількість значно більше, оскільки є окупована територія, є люди, які пропали цілими сім'ями, і немає кому звернутися до правоохоронних органів з заявою про зникнення. Тому не треба розраховувати, це приблизний. Дійсно, кількість. Про багатьох ми не знаємо, історії це не знаємо. Чому ж цивільні заручники сьогодні невидимі? Ви знаєте, ми стикнулися з такою проблемою, бо в жодній правовій державі немає такого, є міжнародні норми. Да? І кожна правова держава, демократична держава дотримується цих правових норм, навіть при веденні бойових дій війни. Але ми стикнулися з таким ворогом, що вона зухвало відноситься до тих усталених міжнародних норм, правил, вона їх порушує і навіть міжнародними нормами не передбачено механізму повернення цивільних заручників. Бо за міжнародним правом, як зазначила також Ольга, авторка фільму, вони повинні, цивільні особи, безумовно повернуті, безумовно надані, без єдиних умов. Тому з тим, з чим ми стикнулися, це просто знехтування правом і терор. Терор, який веде Російська Федерація відносно цивільного населення, відносно України, яким вона маніпулює для досягнення своїх військових якихось політичних завдань. Бо ми розуміємо, що якщо вона порушує міжнародні норми, кожен звільнений цивільний особа – це є свідок тих злочинів, які вчиняла Російська Федерація. Так, звісно. А чи є тенденція, можливо, на збільшення, чи, дай Бог, на зменшення звернень саме цивільних зниклих безвісти? Так. Які потрапили в полон. Чим більше ми будемо про це говорити, чим більше буде доноситися інформація до близьких і рідних, які втратили зв'язок з рідними, і порядок звернення, куди звернення, тим більше буде кроків з їхньої сторони і більше буде заяв. Бо починаючи з 2014 року, така тенденція була незначна. Так, зникали цивільні, це переважно волонтери були, патріоти, це були громадські активісти з числа цивільного населення. То зараз це навіть звичайні
місцеве населення, яке якимось чином приглянулося ворогу. Це діти, це люди похилого віку, це жінки любого віку, яких викрадають, насильницьке викрадають, над якими вчиняються страшні дії. Тому про це треба знати суспільству. Так. До ефіру ми також поспілкувалися з колишнім цивільним заручником, який і знявся у фільмі «Невидимі» Юрієм Трегубком. Давайте послухаємо його історію. Увага на екран. Мене звати Трегубко Юрій Олексійович. Я є одним з героїв фільму «Невидимі». Так сталося, що під час повномасштабного вторгнення, коли захопили Херсон, так сталося, що я потрапив у полон. Потрапив у полон до рашистів разом зі своєю жінкою. Перебували ми там 2 тижні, і після того, як нас випустили, ми відразу виїхали. Відразу виїхали з Херсона, і вже в місті Дніпро я познайомився з людьми із правозахисної організації «Січ». І ця організація спочатку надала мені адвоката для того, щоб ми могли подати до Міжнародного суду з прав людини скаргу на Російську Федерацію. А потім виникла у них ідея зняти цей фільм. Я погодився на зйомки, тому що перебуваючи у полоні, я ще в камері з друзями, з сокамерниками, можна сказати, але вони ж теж друзі, можна сказати вже. Я тоді казав, там було дуже страшно, і я казав, що я те, що тут я бачу і відчуваю, я тільки через 5 років подумаю над тим, чи розказувати, чи не розказувати про ті жахіття, що там прокоїлись. Але коли вийшов, я знав, що дуже багато людей пройшло через катівню, і всі бояться про це розказувати. Я згадав свої слова і подумав, ні, так не можна. Ми маємо про це розказувати, щоб ці люди знали, довести до людей ці жахіття, щоб всі знали, що коїться там за стінами. От. І, в принципі, і жінка теж погодилась моментально, вона сказала, так, будемо розказувати, і це треба робити. Про ці злочини мають знати всі. Ну, далі зняли цей фільм. От. Один із моментів фільму, який там показують, хочу так трошки розказати ширше. Там теж я говорю, що коли мене током катували, то зламав я зуб. Зуб мені кляп в рота засунули, щоб я не кричав, бо дуже больно було. І я так стискав зубами той кляп, що зламав собі переднього зуба. От. Так ось тоді від мене мені звинувачення, знаєте, такого Стрімоусова, да, нашого херсонського антигероя. В нього був друг Кулішов. І напередодні 1 травня, коли був запланований референдум, напередодні цей референдум організовував Стрімоусов зі своїм цим другом Кулішова. І десь за тиждень, за 2 до 1 травня, десь в середині квітня, цього Кулішова розстріляли. Так оце мені було звинувачення, пред'явлено звинувачення в організації вбивства цього Кулішова, в організацію підпілля, координацію партизанського руху, і потім вони в кінці кажуть, ну коротше, тероризм. І кажуть, краще зразу розкажи, і ми тебе рухати не будемо. Ну, звісно, я ж нічого не знаю. І оце мене там током так били, що ну, до втрати свідомості. От. Ну, а потім вже в мене пізніше вилетів цей зуб, бо я його ну, зламав, і він там трошки тримався. От. І так от в фільмі якось так воно показано не дуже там. Я про це розказував на камеру, ну, режисер вирішив це прибрати. От. Ну, так трошки ширше розказав про цю ситуацію. Отак. Отакі в мене були звинувачення. Жінку, слава Богу, в тюрмі там в полоні не катували. Слава Богу, з нею все було добре. На завершення хочу сказати,
і звернутися до тих людей, бо напевно до сих пір є дуже багато людей в полоні, є дуже багато родичів, яких і друзів, які за цих людей переживають. Хочу звернутися саме до цих людей. Тримайтесь, все буде добре, і треба сподіватися на найкраще. Тому що, наприклад, там, де ми були, там у них все ж таки вбивство, це було вважалось ЧП. Та, людей катували, все, але там старались не вбивати. Тому звертаюся до всіх, тримайтесь, майте надію, бо все-таки проходять люди через жахіття, але все буде добре. І хочу ще звернутися до тих, хто пройшов через такі жахіття, через полон. Не бійтесь розказувати це, не бійтесь. Світ має знати, що таке війна, і що таке окупанти, і що таке Російська Федерація. Якось така моторошна історія від пана Юрія Тригубко. Пане Сергію, до вас запитання. Чи складно було все це знімати? Скільки часу взагалі зайняв процес зйомок? Якщо говорити про складно, то я б розділив би на дві частини. Це фізична складність і психологічна складність. Ну, фізична складність, вона була з тим, що було обмеження, тому що ми знімали цей фільм у Херсоні, це було недалеко від тих подій, коли був підрив дамби, були певні обмеження. Військові не завжди було можна зняти там, де хотілося показати героїв, розкрити. І це було, ну, не нашкодити нашим героям, це було перше головне, і в цьому було так важко знімати фізично. Але це ніщо порівняно з тим, що було складно знімати психологічно. Пан Юрій сказав, що його дружину не катували, і з нею все було добре, але я би не сказав, що з нею було добре. Тому що вона з нами вперше зайшла в цю катівню, де її катували. І вона перед тим, як туди зайти, вона казала, я думала, що я про це ніколи не зможу розповідати взагалі, тому що те, що я тут пережила, да, її не катували, але вона все чула, що було за стінами цих. Вона затуляла вухи, щоб це не чули. Всі дні, які вона там знаходилась, вона це чула. І коли ти з людиною заходиш, і вона приходить до тієї камери, розповідає про ці всі жахіття, плаче, то ну, це було фізично, психологічно важко знімати таких людей, і щоб не нашкодити. Але ми розуміли, навіщо ми це робимо, і тому ну, намагалися. Так, ваша місія викрити. Зрозуміла. Пані да. Ксенія хотіла щось додати. Хотіла додати, це якраз саме є також катуванням, з чим стикнулася героїня. Бо катування не тільки буває фізичним, воно буває ще й психологічним, коли людину змушують дивитися на страту іншої особи, змушують самою приймати участь, ну, як на, знаєте, наіграна страта, коли особи ведуть, кажуть, що це її втратять, вони її не страчують, і на наступний день також імітація страти. Психологічне катування – це погрози, що от що ми з тобою зробимо, розповідають в деталях, як особу. І, скоріше всього, героїня була піддана цьому катуванню. А це, можна сказати, це одне із найстрастіших катувань, бо це глибоко ховається всередині, і людина живе з цим протягом життя. Коли вона впевнена, що наче б її не катували, але вона була свідком цього всього, то так, і відбиток залишається да, ще надовго. Да, я хочу сказати, що це також є катуванням. Пане Сергію, чим для вас ці зйомки були особливими? Чи знімали до цього щось подібне? Ну, до цього я багато знімав історії полонених і військових, волонтерів, цивільних, багато, але я вперше знімав сюжет про дитину, яка була в полоні. Це мене вразило просто. Ну, я все уявляв, я все розумів, що коїть Російська Федерація, які воєнні злочини вона коїть. Але те, що затримують дитину, кидають в яму, потім везуть в тюрму, не розказують батькам, де знаходиться їх дитина. Таким чином теж їх, я вважаю, що катуючи, ну це мене вразило особливо, і це саме, ну, мабуть, це була взагалі одна з найважчих зйомок в моєму житті, ну, скажімо так. Розуміємо. Пані Ксенія, чи є надія, сподівання, що після виходу цього фільму може щось змінитись в цій ситуації?
Я дуже сподіваюся на це, що цей фільм, цей сюжет переглянуть ті люди, які були свідками тих злочинів, які коїла військові Російської Федерації по відношенню як цивільного населення, так і військових. Не тільки свідки, але й жертви таких злочинів. І я хочу сподіватися на те, що вони не будуть мовчати. Розумієте? Бо в нас в країні це наш спільне горе, те, що відбувається, спільний біль. І спільний шлях повинен бути до перемоги. Якщо військові воюють на полі бою, то ми, як цивільні, повинні робити свою перемогу в правовому, наприклад, полі, доводити всі ті злочини, які вчиняє Російська Федерація по відношенню до нас, до українців. І щоб була можливість притягнути їх до відповідальності і понести покарання вони змогли. І щоб світ знав, на що спроможна держава-агресор. Так, не мовчимо, говоримо. Дійсно, воєнні злочини агресора мають бути побачені і почуті на весь світ. Прем'єра документального фільму «Невидимі» відбудеться сьогодні на телеканалі «Відкритий» о 18:45. Дивіться, не пропустіть. Нагадуємо, сьогодні говорили про прем'єру документального фільму «Невидимі». В гостях нашої студії були оператор-постановник Сергій Кочет, юристка громадської організації «Правозахисна група Січ» Ксенія Онищенко. Дякую, що завітали, дякую, що поділились. Дякую вам. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».